Кіт і пес. Українська народна казка. Було це чи не було, а зустрілися якось кіт і пес. Пес цілий день гасав луками, допомагав пастухові череду пасти, а ввечері гарно вечеряв, що там давав йому хазяїн, і міцно засинав. От кіт і питає пса: «Скажи но мені, як це так? Життя твоє таке клопітне, а їси ти в смак і спиш добре. Тим часом я живу в теплі, без турбот, а проте не маю ні спокійного сну, ні смаку до їжі». Пес і каже котові: «Попрацюй, побігай, а тоді вже обідай. Поробиш усю роботу, то й поспиш в охоту».